І ось ще одна передвиборча історія, можливо, навіть хіт. Співака Іво Бобола нарешті відпустила музика, і він балотуватиметься на парламентських виборах. Артист у списку партії «Патріот» під номером 5. Цей список ЦВК зареєструвала 20 червня. Я нагадаю, раніше Іво Бобол заявляв про президентські амбіції також, але пізніше відмовився йти у політику, мовляв, його не відпустить музика.